Водійка Вікторія Прокопченко вестиме з центру додому двох синів. Трирічного Володимира садить в автокрісло. Старший Олександр має зріст 158 сантиметрів, тому їде без автокрісла. Значно підтримую, тому що це безпека водія, безпека дитини, що це дуже зручно і комфортно. Однозначно не відволікає, дитина в безпеці, мама спокійна. Жінка каже, що при виклику таксі автокрісло має забезпечити таксист. Ходити з автокріслом, тим більше, якщо, наприклад, я живу на шостому поверсі, з ним спускатися вниз, потім його перевозити в гості, потім забирати назад, це не зовсім правильно. Має бути відповідати таксист, є багажник в машині. 47-річний таксист Ігор Парибус прокоментував введення штрафів так. Якщо фірма нам скаже, що нам надає послуги, що ви повинні за свій кошт, по крайній мірі нам ніякої інформації немає по базі. Я так зрозумів, що маємо купляти автокрісло за свій кошт. Чоловік показує багажник автомобіля ВАЗ-2109. Каже, в цьому автомобілі перевозити автокрісло незручно. Як для моєї машини, це трохи вже все буде впритик. А якщо буде два багажа і дитина, наприклад. З петицією дозволити перевозити дітей у таксі без спеціальних автокрісел до президента України Володимира Зеленського звернувся тернопільський адвокат Михайло Самуляк. Ця петиція набрала 83 голоси з необхідних 25 тисяч. За неї можна проголосувати ще 83 дні. Чоловік розповів, що сплачуватиме штраф за перевезення дитини без спеціальних засобів таксист. Закон про це не говорить. Тобто на сьогоднішній день існує відповідальність за порушення правил перевезення дітей. І ця відповідальність вона існує абсолютно для всіх водіїв, тобто і тих, які користуються і таксі, і не таксі. Єдине, що навіть якщо водій таксі візьме і піде на зустріч пасажиру, візьме без автокрісла дитину чи спеціального засобу, то відповідальність буде не на пасажирі, а на ньому. Адвокат Михайло Самоляк проаналізував новий закон. На сьогоднішній день законодавство надзвичайно недосконало. По-перше, немає чіткого визначення, що таке спеціальні засоби. Тобто, по правилах дорожнього руху немає ні одного слова про автокрісли. Мова йде про спеціальні засоби. З іншої сторони, є затверджені постановою Кабінету міністрів України правила надання пасажирських послуг на автомобільному транспорті, і там чітко зазначено про те, що пасажир таксі має право на задньому сидінні на руках перевозити дитину дошкільного віку. І виходить, на сьогоднішній день правова колізія. Правила дорожнього руху забороняють перевозити дітей віком до 12 років і зростом до 145 см авто без використання спеціальних засобів, які дозволять пристебнути дитину пасками безпеки. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басилига. Вона розповіла, які штрафи платитимуть водії. Буде відповідальність 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф у розмірі 510 гривень. Якщо повторне вчинення протягом року, це частина 11 кодексу статті 120 першої кодексу України про адміністративні правопорушення, це буде відповідальність у 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 850 гривень. Це відео тестів Американського страхового інституту дорожньої безпеки. Спочатку показано, що може статися з дитиною під час аварії, коли вона сидить без автокрісла. Потім, як автокрісло може убезпечити дитину. Богдан Буденчук, Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.